ті, хто живуть в Європі, розуміють, чому Україна, блін, рветься в Європу. Все. Розуміє, яка медицина, блін, яка, які дороги, блін, куди йдуть податки, за що платяться податки, блін. Здравствуйте. Здравствуй. Это я попал на Украину, да? Ну, может быть. У меня стоит Россия, а попал на Украину. Ну, не важливо, а что такое? Нет, просто что спрашиваю. Стало? Все в порядке. А вы как... ты звид? Соединенные Штаты. Ага. Франция. Вы из Франции? Так. Как ваши справы? Чудово. Это гарно. Записываете? Не. Не? Потому что я записываю. А что, вы какой-то блогер? Так. Який? Маэстро Токс. Можеш написати в чаті, щоб я довго це не шукав. Заскріню. Маестро. На які теми тут розмовляють? Політичні. І що, за кого топите? Звичайно, Україна. Ага, ви наш, да? Так. Маестро Talks, ага. Я колись жив в Україні. Але це було багато років тому. Я дуже... Я підписую, це ваш, да, канал? Так. Я не бачу. 4098 тисяч підписчиків, так? Да? Так, так. Це я. Я зрозумію. Гарний він. Ну, подивлюся ваші відосики завтра. Може, гарно. Пізніше. Гарно. У вас є які питання? Ну, та що я можу розказати? Я живу у Франції, в нормальній країні, блін. Плачу податки, блін. І, ну, чекаю, поки отримую документи. Ну, що я можу вам сказати? Все добре, так? У мене все чудово, у мене все чудово, блін. Ну, заробляю сотку євро в день, блін. Ну, це тільки готівку, я не кажу, що в мене на карточці лежить. Ну, все класно, блін. Що я можу вам сказати? Блін? Ті, хто живуть в Європі, розуміють, чого Україна, блін, рветься в Європу. Все. Розуміє, яка медицина, блін, яка, які дороги, блін, куди йдуть податки, за що платяться податки, блін. Чого французи страйкують, коли піднімають чи хочуть змінити, блін, пенсіонну реформу, блін. Ну, тут демократія, тут... Що вам сказати, блін? Президента минулого і Франції, блін, ну, посадилися за корупцію, блін. Демократична країна. Оце і правильно. Демократична країна, да, трохи тяжкувато, там, звичайно, людина має гроші, блін, за адвокати, блін, не знає юристів, блін. Що тут розуміти, блін? Так само і ви в себе в Америці, блін, розумієте, блін. Так. Це все те саме, тільки що все гарно живемо, блін. Коли, вибачте мене, за один робочий день я можу купити, блін, 15 кілограм м'яса, ну, реально, давайте усудимо, за 100 євро в день я можу купити 15-20 кілограм м'яса. Скільки я буду їсти? Дуже багато. Коли я автомобіль можу заробити, купити собі автомобіль, я можу купити його, блін, за 3 місяці, блін. А в Україні, блін, треба працювати, блін, чуть ли пару років, блін, для того, щоб заробити на якийсь автомобіль. Коли кредит тут, блін, от зараз під час пандемії, що у вас, що в нас приблизно одинакові, там плюс пару
пару десятків, 1%, блін, кредиту мені дають на житло. Блін. Що тут ще можна сказати? Оце от, хто цього тут не живе і не розуміє, і ті українці, які тут живуть, це хочуть перенести в Україну. Да, в мене є в Україні ще свій бізнес. Да, я хочу сказати, я не бідна людина. Чи не, ну, якось так, блін, хто демократично живе, розуміє, шанує закони, блін, коли поліція тебе захищає, блін, коли це кайф. Жити в демократичній, нормальній країні – це кайф. Розуміти, куди йдуть твої податки, блін, медицина на кращому рівні, блін. Та що тут говорити? Просто... Нема питань. Одні емоції можете, знаєте, кажуть. Коли йдеш на рибалку і ти ловиш, блін, карпа, блін, на 15 кілограмів, його випускаєш і викладають це в Фейсбуці, блін. А до мене кажуть, Вітя, ти що, дурак? А його можна з'їсти, блін. Кажуть, чуваки, я 15 кілограм випускаю, а собі маленького беру на 3, на 4 кілограми такого карпика собі невеличкого. Тому що... Да, я беру ліцензію собі на рибалку, блін, 100 євро в рік. І я знаю, що на цих 100 євро в рік я поїду, я буду ловити рибу. І ніхто тут з електроуличками не ловить, ніхто тут сітями не ловить. Блін. Коли обробляють поля, то обробляють хімікатами тільки вночі, щоб не літали бджоли, блін. Ну, я трошки такий, знаєте, біозахисник. Мисливці, риболові та інші брехуни, якщо можете, знаєте таку групу в Фейсбуці. До речі, тільки одні хлопці там сидять. Ми захищаємо, ну, хочемо, от наша група, оця мисливці, риболові та інші брехуни, ми захищаємо екологію. І це все зрозуміло, блін. Так само, як тут в Європі, блін. Ви хочете піти полювати, то зайдіть, заплатіть ліцензію та полюйте собі. Єгеря будуть знати, за що вони будуть працювати, блін. Вони будуть вам звіра викормлювати, давати ліцензії, блін. Коли... Та, і тобі не треба платити тему, багато грошей, так, так. І не треба платити багато грошей, блін. Це класно, блін. Коли ти, ну, ти собі їдеш на природу, ти відпочиваєш. Це класно. Коли все чистенько, коли ти приїжджаєш в ліс, тебе не лежать бутилки пластикові на обочині. Все чистесенько, все класно. Ні, в нас виїжджають, блін, поїли, повечеряли, віддихнули, блін, засрали все вокруг від себе, блін. І на слідуючий рік приходять, ах, ви які тут свині жили, блін. А сам же ж не пам'ятаєш місяць назад тому, чи рік назад він сам ті бутилки там викидав, блін. Це пережиток совка. Пережиток совка. Да. Коли тут, блін, ну вибачте мене, в мене на подвір'ї стоїть три контейнери. Для побутового, для їжі, для пластика, для стекла, блін. І не дай Бог, там, де буде стекло, щось лишнє лежати, ніхто в мене цей мусор не забере. Так. В цьому я хочу навчити українців. І так само, може, і ви будете пояснювати це. Війни йдуть туди, українці. Вони мають бажання. А це рухатися туди, до Савка, в Росію? Будь ласка, чемодан вокзал Росія, блін. Так. Хто жити хоче в Європі, поїде в Європі, проживе там 5-7 років, блін, назад вернеться, блін. Вкладе ті гроші, блін. Скільки я людей тут знаю, що вклали гроші. Вони тут заробили, поїхали назад в Україну. Щось вклалися, блін, якийсь бізнес відкривають. Але, я так мрію, щоб назад вернувся Порошенко. Ну, реально, блін, ця людина, блін, Україну підняла, блін, і там, з цією війною, йому важко, як не як, блін. У України буде все добре. Тому що людина в Україні хоче жити, як Європа, Америка. Я бажаю Україні всього самого-самого доброго. І я бажаю вам здоров'я, блін. Дякую. Дякую вам. Добренько, друже. Добренько. Щасливо тобі. Слава Україні. Мочимо скалів. Так. Героям слава. До побачення. До побачення. Це були свої із Франції.
Я выставлю этот диалог. Может быть, кому-то будет интересно посмотреть и послушать, как люди из Украины живут во Франции, при этом любят Украину и понимают, что почему Украина сегодня хочет находиться в Европе и быть частью Европы. Именно поэтому. Ты не можешь хорошее скрыть и плохое скрыть. Ты видишь Россию, ты видишь Европу. И ты понимаешь, я хочу вот здесь, потому что здесь лучше, реально лучше. В чем еще разница у украинцев? Они могут признаться. Вот этот человек сейчас со мной разговаривает, говорит, вот здесь плохо в Украине, здесь плохо. Пережиток совка, да, это есть. Но люди понимают, где лучше, где хуже, и готовы в этом признаться. Это самое важное. А в России люди не признаются в том, что там плохо. А те, которые признаются, все равно в них есть эта имперскость. Очень мало людей, которые вот полностью признаются до самого-самого конца. А вот большое количество людей, которые, казалось бы, либеральных взглядов, казалось бы, понимают, что такое Европа и Америка, но если ты копаешь глубоко, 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 еще глубже, и потом в конце все равно там есть эта перскость, где-то глубоко внутри сидит. Понимаете разницу? А у Украины этого нет. Поэтому я уверен, что у Украины все получится, и будет все нормально, и такой президент все равно найдет в правильном направлении, потому что есть гражданское общество, потому что есть люди, которые понимают, что такое хорошо, что такое плохо, и которые готовы что-то по-настоящему менять и изменять. Как-то так, друзья. Напишите в комментариях, что вы думаете по этому поводу. Я вам всем желаю добра, любви, счастья, благополучия, понимания. И мы с вами скоро увидимся. Пока!